Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 100% мільярд буде така, тому що цю шановну людину, ну, в усякому разі, в моїх ефірах давно не було. Останній раз ми з шановним паном Євгеном спілкувалися, от як зараз пам'ятаю, це був 20-ті числа грудня минулого року. Ого. Да, це було дуже давно вже. І пан Євген Дикий, який у нас, нагадую, друзі, доброволець і боєць батальйону «Айдар», відомий український науковець, людину, яку я особисто вважаю військовим експертом, він зараз зі мною не погодиться, але ну менше з тим. Я зараз скористаюся своїм авторитарним правом ведучого, сказати, що він військовий експерт. Так от, він якраз був людиною, яка тоді ще сказала, що, в принципі, на жаль, доля Авдіївки вже вирішена. Пам'ятаю, коли викликали це відео, була величезна купа хейту, що от, опять там ляпають язиком. Ну, на превеликий жаль, пан Євген виявився дуже навіть правим. Тому от зараз ми з ним сьогодні і поговоримо про перспективи того, що зараз відбувається на фронті, чого чекати, чого очікувати, ну і так далі, тому подібне. Отже, Євген Дикий, вітаю вас, пане Євгене. Слава Україні! Героям слава! Ну, давайте тоді одразу перейдемо до найболючішого питання, на яке, я думаю, суспільство точно має знати відповідь, уже нема сенсу мовчати. Проте, от, ну, особливо, звичайно, те, що зараз відбувається на, я не знаю, це вже, напевно, Покровський напрямок, правильно називати. Хоч хтось переставив називати Авдіївським, бо це ж нечесно. Ну, там ми вже називаємо, ми називаємо напрямки по тому, куди вони наступають. Відповідно, я вже давно його називав пост-Авдіївський, тобто термін Покровський, насправді, набагато точніше. Власне, те, що відбулося у нас в районі Очеретиного, продовжує відбуватися, ну, це можна назвати прорив фронту, чи не можна. Коротше, що відбувається зараз на фронті з цієї точки зору, і чи можна це, власне, назвати вже великим наступом, тому що всі очікували, що у них буде якась, хоч якась операційна пауза, а її не було. Вони вже 8 місяців в постійному наступі, причому всі кажуть, от скоро-скоро буде великий наступ, скоро буде. То їм є чим ще більше наступати, чи що? От поясніть, будь ласка. Ну, почнемо з хорошого. Прориву фронту не сталося. Бо прорив фронту – це от так, як було, наприклад, коли ми наступали на Харківщині. Коли десь в одному місті фронт ламається, і далі все. В прорив пішли інші частини, пішов ефект доміно, воно всипеться одне за одним. Ні, на щастя, навіть за всі ці дуже тяжкі 7 місяців блокади Трампом американської військової допомоги, от ми ж насправді наші захисники і захисниці пережили, ну, можливо, найтяжчі півроку, що за останні півтора, так точно. Я там не буду порівнювати з самим початком війни, з першим півріччям. Ну, то взагалі, да. То лютий треш просто, але з іншого боку, то був лютий треш на адреналіні. А тепер це лютий треш втомлених дуже людей, от, я б сказав, навіть знесилених певною мірою людей. Але вони витримали ці півроку, коли в нас було два критичні дефіцити одночасно, і людей, і снарядів. От, дефіцит снарядів нарешті добігає кінця, все, вони вже в дорозі, вони вже їдуть. От, і це одна з причин, чому орки зараз дуже поспішають. От, ну, про дефіцит людей, я думаю, ми поговоримо окремо, тому що він якраз нікуди не дівся. От, так от, наші захисники прихитрились за ці страшних півроку все ж таки не допустити прориву фронту ніде і ні разу. От, фронт весь час прогинається, просідає і відповзає. Але саме відповзає, огризаючись, дуже жорстко кусаючись у відповідь. І це саме, от, тобто орки саме наповзають. Вони ніде не прорвали, вони ніде не проскочили, але вони всюди наповзають. І наповзають вони не лише там. От прямо станом наразі, як мінімум на 4 напрямках вони наповзають. Але поки що просто найбільш успішно у них це відбувається дійсно на Покровському напрямку. Тут якраз такий певний, скажімо, момент, що цей напрямок для них стратегічно не найбільш важливий. Ну і для нас, відповідно, теж. Але зате на ньому вони поки добились найбільше. Поруч напрямок найбільш стратегічно важливий. Це Часів Яр. Так. Але там вони добились значно менше. Ну, і через особливості місцевості. Бо на Покровському напрямку, ну, фізично там рельєф дуже не допомагає закріпитися. От, але... І, чесно кажучи, якщо от ви почали з того, що в мене бувають такі сумні прогнози, які, на жаль, часто відбуваються, то я би сказав, що до Покровську вони з великою ймовірністю доповзуть. Такі доповзуть? До Покровська, так. А от, тобто я боюсь, що обороняти доведеться саме місто. От саме місто, я думаю, що можна буде тримати довго і успішно. Тобто Карлівку вони візьмуть, Карлівське водосховище прийдуть? Боюсь, що так. Ну, давайте так. Не будемо все ж таки ставити хрест, все ще може бути, але враховуючи, знову ж таки, наскільки мало в нас зараз резервів,
І резерви в першу чергу, звичайно, кидаються на Часів Яр. І це правильно. Справа в тому, що не дай Боже, падіння Часового Яру, оце вже не тактичний успіх, а стратегічний. От на Покровському напрямку росіяни можуть для своєї пропаганди красиво показати, як далеко вони прогнули наш фронт. От там красиво міняється, ну красиво для них міняється лінія на карті. Але це ну не загрожує якоюсь катастрофою, якимось, що називається апокаліпсисом. А от не дай Боже, вони б таки взяли Часів Яр, то в такому разі одразу стає зоною бойових дій велика агломерація з 4 добре населених міст. Це, власне, Слав'янськ, Краматорськ, Константинівка і Дружківка. От 4 міста, які зараз є прифронтовими, а вони одразу стають зоною бойових дій. Це евакуація десятків тисяч людей, ну і, власне, перспектива навіть окупації цих міст. Хоча, тому що, якщо, не дай Боже, бо зараз росіяни взяли Часів Яр, то навіть потім, після отримання американської допомоги, вибити їх звідти було б дуже складно. Часів Яр – це, в першу чергу, панівні висоти. Ну, інша річ, що не факт, що росіянам це вдасться. От до Часового Яру вони дійшли вже 2 тижні тому. 2 тижні тому вони зайшли в місто. І звідти вибили. Але не вибили, на жаль, на околиці вони закріпились. На околиці, але, да. Але з того моменту, як вони от 2 тижні тому отуди на східну околицю зайшли, от з того моменту вони жодного метру просування нема. Отам їх жорстко зупинили, реально. От як тільки почались саме вже бої в забудові, отам їх зупинили дуже жорстко, і навіть їхні дуже всякі зетніці воєнкори змушені, сцепивши зуби, визнавати, що там лінія боєстолкновення без змінень. Вони так формулюються, там, де реально пузбах отримують. От, є і але. Справа в тому, що це я вже не розкрию зараз секрета, це вже потрапило до мене в медіа, про те, що там зараз воюють підрозділи спецназа ГУР. От, ну, це показово. Якщо на Часів Яр кидають спецназ ГУР, то це означає, що більше вже нікого не лишилось. От, це приблизно як взяти дорогий мікроскоп і забивати ним цвяхи. Спецназ ГУР – це взагалі-то не ті, хто мають тримати укріпрайони. От, і якщо вони зараз тримають цей укріпрайон, то це означає, що звичайної простої піхоти просто не стачає настільки. От, і вже командування, ну, а оскільки значення Часового Яру очевидно для всіх, то, відповідно, командування туди кидає от все найкраще, що може знайти. Ну, і на фоні цих двох напрямків, от, власне, Покровського і Часоярського, майже непоміченим пройшло те, що вперше за півроку ми втратили село на Харківщині. От, давно. Ну, як втратили? Вже ж майже, можна сказати, там позиції майже і... Ви про Кислівку? Так, я про Кислівку, які, ну, всупереч російським повідомленням, не було там великих жертв і великої здачі в полон, але реально довелося саме прорватися з напівоточення. Це, на жаль, так. Тобто вони змогли це напівоточення зробити, і з нього вже виходили. Там, зокрема, дехто, кого я персонально добре знаю, от якраз звідти виходив. Там позиції не вирівняні. Тобто, ще ні. Але сам факт, що вперше за півроку вони просунулись на Харківщині. От, ну, а тим часом роботи не їм ніяк не дається. Сіра зона вже, по суті, не. От, але ж воно і не наше, в тому-то і справа. Воно давно вже сіра зона, така сіра зона, яка працює такою м'ясорубкою. Тобто, їм туди дають зайти і знищують. Але тримати там стаціонарні позиції не вдається вже ні нам, ні їм зараз. Тобто, там таке одне суцільне пекло, тобто, на тому місці, де було роботано. От, ну і ясно, що в таких умовах виникає логічне питання – доколі? От скільки вони ще будуть так просуватися? Ну, перше, що я тут можу теж прикро визнати, про те, що ми, здається, де в чому помилились в своїх прогнозах. Ми, при тому, в даному разі якраз і дуже мене стосується. Ну, за всіма, зокрема, і моїми розрахунками, виглядало так, що от на даний момент вони вже мають видихнутися. А далі буде оперативна пауза, далі буде нова хвиля мобілізації. Оці обіцяні 300 тисяч. Ну, і після цього знов великий наступ. А от щось пішло не так. Вони звідкись взяли резерви зараз? Я поки ще не можу собі скласти до кінця пазл, звідки саме, але факт той, що вони поки що, ну от травень місяць на дворі, вони мали, за моїми оцінками, вони мали виздихнути десь от на початку квітня. Тобто вже все ж таки мінімум 3+ тижні вони продовжують наступати. От, і виснаження саме живої сили поки не спостерігається. При тому, що втрати вони дійсно несуть дуже великі. Втрати вони несуть дуже значні, значить вони якось їх поповнюють. От, тобто, чи їм вдалося відновити знов отой темп от не масової примусової, а оцієї от прихованої мобілізації на контракти?
В 23-му році вона їх повністю рятувала. В 23-му році вони спокійно набирали 3030 на контракт кожного місяця, і їм цього якраз вистачало, щоб латати дірки і навіть певний запас створювати. Ну, потім ця цифра почала падати до 20 тисяч, а це вже впритик покриття втрат. А потім падало навіть і до 10 на початку цього року, і тоді вони набирали рамшанів і джавшутів. От, причому буквально саме облави робили на рамшанів і джавшутів, відкривали вербовочні пункти в Індії та Непалі. Коротше, ну, якою вже тільки екзотикою вони той фронт не пробували наповнити. А зараз таке враження, що їм вдалося відновити оцей нормальний темп щомісячної вербовки. Бо інакше мені важко зрозуміти. А може вони просто передислокували щось? Потім може, про це ми теж поговоримо. Може, але... Може, передислокували, але ж є нюанс. Ця війна – це, мабуть, найбільш прозора війна за всю історію людства. О той самий туман війни, про який колись писав Клаузевіц, от він тут розвіяний просто повністю. І це, до речі, це часто допомагає. Коли вони, наприклад, запускають ІПСО про 85 тисячне угрупування напроти Сум, яке скоро піде в наступ, ну, просто елементарно робиться факт-чекінг, і виявляється, що не 85 тисяч, а 8,5, тобто трошечки один нулик домалювали. Але вони зараз перекидають частину Ленінградського, так званого новоствореного округу, туди, кстати, на Сумський. Я цілком допускаю для того, щоб ми якраз на це реагували, щоб ми туди щось перекидали. Тобто, насправді, ми досить непогано знаємо, де в них хто. І де їм було взяти стільки поповнень, якби поки не очевидно. Дійсно, це швидше схоже на якусь таку посилення вербовки саме по чуть-чуть по всій Росії матушки, аніж на перекидання якихось готових частин. Ну, побачимо, як надовго їх на це вистачить. І як розгортатиметься оця мобілізація отих 300 тисяч, тих 300 тисяч нових мобіків, яких, так би мовити, замовив Шойгу. Ну, але ж я так розумію, що тут, скоріше, мова йде, знову ж таки, про контракт. Чи ви хочете сказати, що вони повторять вересень-жовтень 22-го? Я думаю, що буде повторюватися вересень-жовтень 22-го. Особливо зараз, коли все-таки доїде допомога, в них втрати ще різко зростуть. От вони реально ще в рази зростуть. І тоді точно ця вербовка не покриватиме витрат. Нас все ж таки поки дуже лімітує те, як саме їх доводиться знищувати. Їх доводиться знищувати тільки на близькій відстані. От починаючи з відстані, на яку долітають ці впівішки, це там 5-7 кілометрів, 10 в найкращих моделей інколи. А дуже часто взагалі доводиться приймати саме ближній стрілковий бій. Це от коли ти бачиш обличчя ворога там. А зрозуміло, що коли знов почне їх нищити арта на відстані 40 кілометрів, це зовсім інша історія. Так, такий момент. Хотів би, давайте тепер про ворога, понятно, про свої слабкості ми тут сильно говорити не будемо, з вашого дозволу, але от з приводу критичної недостачі, скажімо так, особового складу, який безумовно є. У нас же там відбувалась певна ротація підрозділів, давайте скажемо відверто, аудит, який був проведений в Збройних силах України, не тільки полягав практично в тому, що все, що рухається, йде в захопутку. Давайте повірячи своїм нам називати. Да? Я не буду ніяких подробиць говорити, але... Всі розуміють, про що йде мова, і так далі. Вроді як у нас посилена мобілізація зараз, у всякому разі явно ТЦК активніше працюють. Що-то там. Тобто, чи є якийсь шанс на покращення цієї ситуації, і що взагалі очікувати, наскільки великий некомплект, без зайвих подробиць, те, що можна говорити? Я думаю, що навіть без зайвих подробиць ми не розкриємо ніяких секретів, якщо скажемо, що... Зараз на фронті, на тих ділянках, де ми, скажімо, кинули вже всі резерви, наприклад, часик, то в нас там співвідношення з ворогом десь 1-3. А по всьому іншому фронту 1-7, 1-10. Тобто, щоб ми зараз могли поспілкуватися в етері, це виходить, що кожний наш піхотинець стримує відділення ворожої піхоти. Ще раз, один боєць, одне відділення. І ясно, що це не вирішує Конгрес США. В нас були дві проблеми, але ми з них странно комунікували одну. Ми розказували, що всі наші проблеми через те, що гадюка Трамп заблокував снаряди. І для західних медіа це була дуже правильна комунікація. Тому що нам треба було вибити з них те, що залежить від них. Вони свою роботу, хай з запізненням на 7 місяців, це страшне запізнення, воно нам дуже дорого коштувало, але все ж таки вони свою роботу тепер доробили. Так. А тепер питання, що а тепер ми не можемо далі приховувати, що тим часом лишається друга проблема – не зроблена нами робота. І ніяка зброя не воює сама, вона воює тільки в руках людей. І коли в тебе є… ми взагалі пройшли всю війну декілька різних стадій. Кожна по-своєму важка, але якщо початок війни, в нас більш ніж вистачало кому воювати, а їм не вистачало чим воювати. То час навпаки, так? Да, наразі ми прийшли до стадії, коли набагато більше є чим воювати, аніж кому.
І це те, що за нас не вирішить ні Байден, там, ні Трамп, ніхто. Це наша мобілізація. Чи є в нас шанси її нормально провести? Ну, поки ми не розбиті взагалі в цій війні, шанс лишається. А от чи ми його використаємо, чи ми його профукаємо? До речі, я вам дякую взагалі за вживання слова «шанс». От я б взагалі зараз такий маленький офтопчик зробив. От саме через слово «шанс» треба сприймати оцю американську допомогу. От нам на рік дали достатньо серйозне забезпечення. Да, не ідеальне, нам би хотілося набагато більше. І американська армія для таких же задач хотіла б набагато більше і мала б. Ну, але все ж таки нам дали достатньо пристойне матеріальне забезпечення, яке можна розтягнути на рік. Я маю на увазі не до кінця цього року, а навіть на рік з моменту ухвалення. Що ж, європейці є, давайте. Да. Так от. Але якщо ми от далі, а тепер все знову залежить від нас. От тепер все залежить від того, як ми це сприймемо. Якщо ми це сприймемо, як о, фух, все, Трампа розблокували, допомога пішла, тепер все буде добре, вірую в ЗСУ, поки я говорю по телефону, перемога наближається. І от весь оцей наш пакет 23-го року. В такому разі нам хана. Скоріше 20. Ні, да, ви знаєте, да, да, да. От в такому разі нам реально хана. От якщо ми це сприймемо, що все, снаряди їдуть, отже, людей більше брати не треба, ну, тоді через якийсь час це буде саме катастрофа. І при тому катастрофа, яку ми вже ні на кого звалити не зможемо. Ми, між іншим, втратили атмазу. От. А якщо ми навпаки сприймемо, що о, нам знов дають шанс на перемогу, нам дали залізо, а тепер наша справа, вибачте мене, відірвати сідниці, от напружитись, як в 22-му році, набрати достатньо багато людей, то разом наші люди і американська зброя дійсно можуть нам забезпечити перелам в ході війни, причому вже в цьому році. Да, ми там не пройдемо парадом по Москві, от ми не розіб'ємо їх прямо в цьому році, там не зайдемо в Севастополь, але ми вже цілком можемо принаймні повернути на новому абсолютно рівні, бо це не коло, це спіраль, на абсолютно новому рівні і зусиль, і ресурсів, і витрат, і всього, ми можемо повернути ситуацію кінця 22-го року, коли ми вже нав'язували і диктували, де і як воювати, коли повністю за нами була ініціатива, і виглядало так, що ми вже, ну, як отой асфальтовий каток, рухаємось в бік перемоги. Ну, але Росія нам не нав'язала бахмутську м'ясорубку. З іншого боку, треба, на жаль, визнати, що я б сказав так. От, до речі, отут я досі не впевнений, чи було помилкою в'язуватися в бахмутську м'ясорубку. Я не готовий це оцінити. Я теж, напевно, ні. Ну, хто його знає, бо ну, не зупинили. Я знаю, що є категоричні оцінки, що це була велика помилка, ну от сильно не впевнений. Враховуючи, що бахмутська м'ясорубка набагато дорожче коштувала їм, аніж нам, і враховуючи, що далі вона спричинила навіть такий ефект, як оцей, на жаль, невдалий, але пригожинський путч. От, на жаль, невдалий, але дуже симптоматичний. Насправді, ну от я думаю, що от точкою повернення були дві: підірвана Каховська гребля і Пригожинський путч. От коли підірвати греблю їм вдалося, а путч провалився, от з цього моменту можна сказати, що фортуна відвернулась від нас, і перемога почала наближатись на схід, а не на захід. Так от цього року ми можемо знову це переламати. У нас є такий, от нам дали цей шанс. Якщо ми це сприймемо саме як шанс, і додамо до американського заліза наше надзусилля, а ну плюс ще одне про шанс, ми ж добре розуміємо, що цей пакет допомоги може бути останнім. Ну, от принаймні з-за океану. Чесно кажучи, я і так швидше приємно здивований, що його додавили. Я вже, чесно кажучи, хрест поставив. Я вже думав, що будемо воювати без цього і далі. Але ні, все ж таки диво сталося, додавили. Ну, але сподіватися, що так повториться при президенті Трампа, ну, я б не став на це сподіватися. Якщо буде приємний потім сюрприз, порадіємо. Але закладатися на це не варто. Але знову ж таки, як в тому старому анекдоті про всесвітній потоп, що, знаєте ж, як... Ну, ви розкажіть, хто не знає. Ну, як з неба голос, що все, люди, ви там дістали, от рівно за тиждень всесвітній потоп, і вже не буде ніякого там нового ковчега, ніякого Арарата, от вже заливаю, і все. От нагрішили. От, ну, і хто там що не робить? А старий мудрий Ребе, от десь тут, недалеко тут від нас з вами на Подолі, от збирає паству в синагозі і каже, ну що, каже, милосердний Господь дав нам цілий тиждень на те, щоб навчитися дихати під водою. От так от нам дають цілий рік на те, щоб навчитися виживати без американської допомоги. І тому, на мою думку, цей рік, оцей, що зараз, 24-й, має стати роком не тільки великої мобілізації людей,
Але також роком мобілізації економіки, мобілізації бюджету, фінансів і великих інвестицій в свою оборонну промисловість. Тобто, що я, наскільки розумію, американці навіть заклали чимали гроші на замовлення української промисловості. Напряму 1,8 мільярда. В масштабах цієї війни це були невеликі гроші. Але тим не менше. Скажемо так, по-перше, дякуємо їм і за це. От, власне. От, насправді не були зобов'язані навіть це робити. Але все ж таки, ну, переважно західна допомога, вона йде таким чином, що вони хочуть гроші залишати своїм компаніям, а нам постачати готову продукцію. Так. А наша продукція, яка значно дешевша, до речі, за західну, все ж таки нам треба замовляти її самим за наші гроші. І коли я, наприклад, бачу, що анонс, що от буквально днями ніби мають відкрити міст Хвиля от в парку Наталка, я перепрошую, в мене автоматом вмикається лічильник, скільки снарядів можна було б виготовити за рахунок моста Хвиля. От, ну і таких же ж, і якби ж такий міст був один на всю країну, то побог би з ним. А я зараз про те, що загалом ми чомусь намагаємося досі жити так, ніби війни нема. Місто Київ виділило на оборону, найбагатше місто країни, виділило на оборону цього року 1% мішкового бюджету. Потім, після великих протестів, вони збільшилися аж втричі. До 3% від міського бюджету. Ну, камон, я чогось в цьому житті не розумію, насправді. Але поки що, принаймні, є так, як є. Оце до питання про шанси і про їх профукування. От я дуже все-таки хочу, щоб ми сприйняли от цю допомогу, яку проголосували, саме як той шанс, який тепер дуже важливо не профукати. Ну, тут головне питання, в принципі, полягає в тому, що ви сказали «ми». От тут, понятне діло, питання до суспільства, чи готове суспільство. Так, да, саме ми, тилові українці, в першу чергу саме ми визначаємо. Але чи... Армія робить все, що вона може. Це ж питання до армії, це питання, звичайно, тилові українці, є ж питання до влади. Наскільки буде банально організований цей процес? Як будуть працювати системи? Як це все буде проведено? На яких умовах? Тому що я якби не думаю, що люди... Все-таки, мені здається, от якщо буде 10 українців, от, наприклад, там, не знаю, приходить 10 повісток, я думаю, що 6-7 людей в армію піде. Три втече. От мені здається таке співвідношення. Чи поки ви думаєте що, ні? Зовсім інше, на жаль. Тобто набагато гірше? Набагато гірше, не буду озвучувати цифри, навіть незрівнянно гірше. Ні, якби було таке співвідношення, як ви назвали, не було б проблем в мобілізації. Тому що повістки завжди розсилаються з певним запасом. От і цей запас буває вдвічі і втричі. А коли їх розсилають запасом вдвічі і втричі і потім виконують 10% плана, ну, питання в тому, знову ж таки, наскільки знову ж таки, якщо брати чисто мобілізаційні моменти, це ж питання їх організації. Ну, банально. Ні, дивіться, я не знімаю з влади відповідальність жодним чином. Але, знову ж таки, в першу чергу політично. Що стосується організації, ну, це насправді... Так, от відповідальність саме перша. Да, да. Якщо, вибачте, воєнкомат, умовно кажучи, не бачить людину. От просто не бачить. От. І все. І, до речі, той закон, який прийняли, який чомусь прийнято називати мобілізаційним законом, я не бачу там взагалі мобілізаційного закону, я бачу там закон про деяке впорядкування військового обліку. Да, то, от, ну, так. Хоча б це малесенький отакий крок, хоча б в правильному напрямку. Да. Хоча б подивились в той бік, в який треба. Але зробили отакий от крихітний такий шажочок. І чомусь для цього треба було рік часу? Я не знімаю з влади відповідальність. Але в даному разі влада діє переважно реактивно. Да, що вона мала б діяти проактивно. Це інша річ. Але в нас влада – це дійсно зріз суспільства. В нас влада дійсно дуже рейтингозалежна, дуже залежна від суспільної думки. І саме тому я постійно повторюю оце ми. І ми з вами персонально теж несемо відповідальність за те, що зараз відбувається. Безумовно. Якщо ми не можемо достукатися і пояснити, щоб більшість людей саме вимагала правильної, нормальної мобілізації, а не, вибачте мене, співчувала ухилян, там, переховувала їх, от ділилась з друзями рецептами, як краще уникати повісток. От в даному разі, от саме ми, українське тилове суспільство, от ми визначальні. Влада реагує на наші настрої. Пане і Євгене, оці настрої поки що погані. Цих тилових суспільств є кілька, розумієте? Є ті люди, які хоч і в тилу. Ви про бульбашки? Ну, так, да, тобто, розумієте, одна справа, ну, в мене є знайомих, я дофіга, які, от я дивлюсь на них, ну, типу, я, окей, я зараз не в однострої, я не в складах Збройних сил України, але я живу постійно війною, і це для мене єдиний вимір, в якому я зараз існую. Все решта це так, іноді побіжно. А я бачу людей, для яких це не так. І вони теж тилові українці. Ну, і хто більш типовий?
Я не знаю, у мене немає відповіді. Такий момент, ну, звичайно, там ніяких подробиць там і так далі говорити не будемо, але, ну, скажімо так, от умовно, навіть якщо все більш-менш ок запрацює, от, ми ж дійсно, ну, я не знаю, як в інших містах Києва, дійсно бачу величезні черги в ТЦК зараз, люди пішли. Я не знаю, правда, чого вони пішли, можливо, вони хочуть до 18-го числа встигнути. Я, чесно кажучи, дуже дурний підхід, тому що я відкрию вам секрет, друзі. От, наприклад, якщо ви обмежено придатний і вам треба проходити ще раз ВЛК, так ви їх зараз не пройдете. По тій простій причині, що на даний момент Кабінет міністрів ще не випустив, ну, Міністерство оборони, новий наказ. Новий 402-го наказу. Да, його, той наказ уже не дійсний, а нового нема. Тому ви можете туди поки що не йти. Ви раніше не встигнете, бо спочатку це все має бути напрацьоване. Тому, ну, так, просто думайте головою. А то я так розумію, що багато хто так вирішив. Ні, друзі, тут хитрі системи ви не будете. Але менше з тим. Ну, тому, якщо більш-менш піде, якщо дійсно чимало людей, які просто чекали, поки держава просто про них згадає. Коли може бути хоч якийсь ефект від цього? Відчутно. Ну, ми навіть в законі встановили, що мінімум 2 місяці підготовки має бути у бійця, і це абсолютно правильна норма. От, ну, взагалі-то, насправді, мінімальний такий мобілізаційний цикл, він же включає от і проходження ВЛК, і от всю цю навчальний центр, тренування, потім злагодження вже в складі частини. Ну, реально 4 місяці десь від повістки до появи бійця на фронті. Так. Тому, але я поки що не бачу, що прямо от 18 травня ми могли очікувати, що прямо от все понесеться, от чесно, от поки що я цього не бачу. А чому? Ну, от в чому головна причина? Бо люди будуть просто що, ховатися від, ну, от умовно, зараз же ж, наприклад, тут новий закон, да? Ти маєш з 18 травня по 18 липня уточнити свої дані. Це означає, окей, що... Окей, і якщо ти цього не зробив, от що? Ну, там величезні штрафи, дуже великі. Ну, де там величезні? По-перше, штрафи ще не прийняті, стоп, саме штрафи. 17, там, 25 тисяч, там, ще щось, потім... Там, якщо ти не приходиш ТЦК, ТЦК має право звернутися до суду, і тобі, ну, там обмежить подійське. Да, от звернутися. От поки що все, що прописано, це те, що ТЦК може звернутися до суду. Як, тобто наскільки ви хочете, що люди покладуть болт на всю цю історію? Хто як? По-різному. Я гадаю, що все ж таки не всі покладуть. Все ж таки це, ну, все ж таки є різниця, коли просто якби, ну, не помічаєш ти повістки в там поштовій скринці, от в упор не помічаєш, а тут все ж таки ти вже чітко знає, що, ну, тебе зобов'язали саме до конкретної дати оновити всі свої дані, ну, от вже, ну, хтось піде. Тобто процес посилиться порівняно з тим, що було. Але для того, щоб він до кінця запрацював, мені здається, що... Я чекаю електронний кабінет, скажу, Ігорто, дуже хочу. До речі, дуже хороша штука, дуже важливо, я щоб дуже запрацював. І я буду дуже щасливий, якщо туди повістки будуть приходити. А чому... Да. От ви мені, пане Іване, можете мені пояснити? Ми створюємо електронний кабінет військового зброєння. Прекрасно, супер! І можна там, от, наприклад, прописати. От вам там повістка на такий-то день, на таку-то годину, точно прийдіть, і ти знаєш, наприклад, ти точно... не будеш стояти в чергах. Чому так не можна зробити? Чому проблема? Ні, в цьому це точно можна зробити. А чому цього тому не робиться? Правильне питання, чому це досі не зроблено. І, ну, я, ну, давайте будемо сподіватися, що може все ж таки до 18 травня все ж таки зроблять. Ні, може. До травня точно ні, вони обіцяли, якщо я не пам'ятаю, не зраджую, до 17 червня, потім я вже чув, до липня. Але ж до 18 липня ти вже маєш оновити. До а речі... де? Військомати, ЦНАПи кажуть, я просто перевіряв, мій ЦНАП каже, та, прості господи, ми навіть не знаємо, що нам робити. Ми ще не сертифіковані, не підключені до оберіга, у нас нема спеціалістів, ми не можемо це зробити. Да, да. Це, ну, це я кажу, я заходив, питав вже. Ну, але цю всю карявість треба терміново вирішувати. От це все не зроблено. От де влада має працювати, да, розумієте? Да. І оце вже не про суспільство, оце вже про владу конкретно. Да. До речі, ще один такий маленький нюанс. Оцей ж електронний кабінет, на який я теж покладаю певні сподівання, от, який точно це для зручності. От так от, його було б набагато простіше зробити в Дії. Але ж в Дії відмовились його робити. А тепер увага. Ні, це ніде публічно не озвучувалося, це я зараз свою версію скажу. А де він буде тоді? Але він окремо буде. Окремий додаток. Як податковий стосунок. Типу, сайт податковий, типу, як такого типу портал? Не знаю, як це буде, але факт той, що в Дії відмовились. Щоб не компрометувати, бачите, Дію. Бо Дія в людей популярна, а от тепер би її не взлюбили. Уявляєте взагалі логіку? Я сподіваюся, її всі не взлюблять, ну то вже окрема тема. Менше з тим. Окей. Да, але так чи інакше, це про ну, якщо ми говоримо про те, що треба було б зробити, щоб дійсно принципово зрушити питання, по-перше, це все ж таки потрібний граничний термін служби.
І те, що в останню секунду забрали цю норму із закону, оце жахливо. Це, по-перше, це величезний кидок взагалі тих, хто зараз служить. Це 8 місяців людям розповідали, що ми встановимо вам граничний термін служби. Да, 36 місяців. Да, ви не завтра дембельнетесь, ви дембельнетесь через рік, але у вас буде чітко горизонт, от до якого треба дожити і довоювати, а далі вернутися в цивільне життя. Це забрали в останній момент. Ну, сказали, що ж приймуть протягом 8 місяців. Ну, протягом 8, ні. Сказали, що протягом 8 місяців розроблять та внесуть. Це не те. І при тому звалили це рішення фактично на армію, що нібито сама армія попросила забрати. Да. Сирський умірав, да, двоє смертників, які підписали це діло. Але ж ми розуміємо, чому. Тому що Володимир Олександрович не хотів брати на себе відповідальність. Ні, оцього я не знаю. Я не знаю, що нам хотів чи не хотів Володимир Олександрович, на відміну від вас, не володіє такою інформацією. Я скажу про інше. Армію поставили перед фактом, що ми, цивільна влада, не важе. От я зараз не готовий дивитися, що там не зробив конкретно Володимир Олександрович, що Шмигаль, що Рада. В цілому, ми, цивільна влада, не готові забезпечити вам поповнення армії. І яка єдина реакція можлива армії? Ну тоді хоча б не забирайте тих, хто є. От ви не даєте нам нових, ну тоді хоча б залиште тих, хто є, будемо далі ними воювати. Це для армії єдина можлива реакція. Бо армія не може вплинути на те, як цивільна влада забезпечує поповнення. От це дуже крива, неправильна історія. Фактично ми, знову ж таки, український тил, ми фактично сказали от хлопцям і дівчатам, які зараз от нам з вами дають можливість спілкуватися в цьому ефірі, ми їм сказали, що вони розхідний матеріал. От ми їх фактично списали. Так і зрозуміли, ви вважаєте, люди на фронті. От я просто саме так. Да. Ми їх списали. Ми їм сказали, знаєте, нам тут настільки некомфортно набирати нових людей і боротися з охорянством, що нам легше просто сказати вам, воюйте до кінця. От, ну, наслідки цього, я боюсь, що можуть ще дуже боком вилізти. От, але це перше. Да, тим більше, що ніхто з політиків, які за це голосували, от, на які натиснули ці 226 кнопок, там, до речі, буквально впритик вистачило на те, щоб забрати цю норму із закону. Ніхто ж з них не поїхав на фронт, щоб отам прямо в окопах взяти і отак от оцю фразу, що я тільки що сказав, от взяти і чесно озвучити хлопцям і дівчатам. Що вибачте, ну ми вас списали, воюйте до упора. От, ну окей. Тому, по-перше, треба все ж таки цю норму ще не пізно ввести. Це треба зробити. І це, зокрема, дуже впливатиме на тих, кому зараз іти воювати. От іти служити назавжди, іти служити на 3 роки, це ну, принципово різна історія. Це дуже різний вибір перед людиною. От так, по-перше. По-друге, відповідальність за ухилення. От має бути, вибір зараз. Воюй до кінця або сплати штраф. Вибір має бути. От, друже, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіми сервісами цієї держави. Там, як вони працюють, ну як ми їх зробили, так вони працюють. Але, вибач, твоїх дітей і тебе самого вчили, всіх лікують, по дорогах ти їздиш, ти всім користувався. А тепер ти маєш віддати 3 роки свого життя заради того, щоб ця країна існувала. Але вирішуй, ти віддаєш 3 роки в формі і повертаєшся героєм, або ти віддаєш рівно ті самі 3 роки, але як зек на зоні. От тоді вибір дуже спрощується. Ну, а далі ми включаємо історію про те, що, на жаль, господин Зеленський у нас мислить не як державний діяч, а як електоральний політик, який, я так розумію, чомусь. От, до речі, при всій повазі, я все-таки я розумію, що в кожного з нас свої вподобання, але ні, я це все не про вподобання, це про фактаж. Ні, так от про фактаж. Я б не зводив все до персони Володимира Зеленського. Пане Євгене, скажіть, будь ласка. Я дивився оцю історію з так званим мобілізаційним законопроектом. І щось я не побачив жодної фракції в Раді, яка б пропонувала жорсткі заходи щодо ухилянців. От жодна фракція не хотіла брати на себе непопулярні речі. Але, пане Євгене, не можу вам не нагадати, що законопроект про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років пролежав 10 місяців в офісі президента. Без підпису. Причому законопроект, який взагалі на що впливає, насправді. Ну, от, я просто не розумію, чого його було підписати. Ні, цього я теж не розумію, я ж кажу, тим більше, що на що не впливає. Це якби в нас всі 27+, вже служили, а людей не вистачало, то мало б сенс знизити до 25. А так у нас 27, 28, 29, 30 радісно не служать, ну тепер разом з ними так само не служитимуть 25-річні.
похмурий прогноз, звісно. Ну і причому я скажу так відверто, що до 25 років, наскільки мені пояснили, я не буду казати хто, цей закон прописувався конкретно під велику кількість срочників, умовно, 18-го, 19-го, 20-го там років, розумієте? Mm-hmm. Тобто під кілька десятків тисяч людей, які мали досвід срочної служби, які ми хотіли укомплектувати ще влітку 23-го року армії. Ну я не буду казати, хто це мені говорив, не буду зловити. Ну і ви розумієте, про що я кажу. Я просто не розумію, оце от під них писався. А я до речі, не розумію в цій історії іншого. Як не згадую в Конституцію, ну може я щось не пам'ятаю. Ну крім права обиратись президентом, яке наступає з 35 років, от я щось не пам'ятаю жодного права громадян, якими громадяни можуть користуватися тільки з 27 або тільки з 25 років. От чогось весь пакет прав приходить у 18. Mm-hmm. Ну, щось там, здається, якісь обмеження по алкоголю, здається, до 21-го, я там що, чи щось таке, не пам'ятаю. Отож. Так от, а чому тоді обов'язки починаються на кілька років пізніше? Мені здається, що це взагалі-то один пакет, маєш права, маєш обов'язки і навпаки. До речі, а звідки в це взагалі взялися ці 27 років, 25? Я, чесно, може, ви пам'ятаєте, я ви зараз сказали, я от задумався, звідки це взялося взагалі? Чесно кажучи, навіть не знаю. Якісь давні історії не зовсім зрозумілі. До речі, от реально, дякую. Я перше собі задав питання, дійсно, а чому 25 років? Чогось, що при совку з 18 все починалось. Так, до речі, і, наприклад, в найдемократичніших країнах. От є вік повноліття. З цього віку починаються і права, і обов'язки. Ну, в Штатах, до речі, якщо ви ждали Штати, там навіть був певний парадокс зворотній, що у В'єтнам брали з 18 років, а алкоголь продавали з 21. Це правда. Це була така штука. Ладно. Ну, про мобілізацію тут понятно, будемо дивитися. Дуже багато. Я все-таки, вибачте, залишаюсь при своїй думці, що дуже багато залежить від організації процесу. Ні, це точно. Це не тільки ваша думка, але просто все ж таки, ну, є більш важливі речі, менш важливі. Ні, ну, мотивація, в першу чергу, мотивація. Да, настрої в суспільстві і мотивація. А далі вже, насправді, дійсно, дуже багато речей, які просто коряво зроблені, і це суспільство не може зробити, а може зробити абсолютно конкретні чиновники. Абсолютно. Ну, тобто, ладно. І я хотів ще трошки, якщо можна, щоб ми, скажімо так, весь всю серйозність ситуації, щоб говорили, скажімо, те, що відбувається на фронті, понятно, і те, що там з приводу резервів помилися і так далі. Зараз дуже багато розмов, і про це вже, в принципі, офіційні речники, там, і бригад, СУВ, там, і так далі, говорять, що в найближчі дні очікується щось, типу, ще більшого наступу, навіть називають, знову ж таки, харківський напрямок і так далі. Що мається на увазі? Тобто, поспіх росіян, от поки їде допомога з Америки. Ага. Вони все ж таки дуже серйозно до цього ставляться і правильно роблять. Вони розуміють, що як тільки знову по повній заговорить наша арта, це буде інша війна. Тому вони зараз будуть пробувати. От окей, давайте так. Я знаю, що всі бояться, і це правильно, що, наприклад, ну на Харків навряд чи хтось піде, це ж зовсім дебілізм іти на місто мільйонника воювати. Я думаю, що це був би шикарний подарунок нам, але вони його нам не зроблять. Ну, але вони можуть, наприклад, спробувати піти десь північніше Харкова, відрізати, умовно кажучи, там, ну ви розумієте, Сумської Харківської області. Боюсь, що з Харковом буде зовсім інша історія, ота ж уже є зараз. Тобто вони боятимуться на нього попхатись, а натомість максимально його кошмаритимуть. Ну, це вже про це. Ну, оця історія триватиме, я думаю. Аж поки у нас не з'явиться, чим збивати їхні сушки. Ну, це от для цього, напевно, навіть не F-16 потрібні. Для цього потрібні F-16. Ні, F-16. Питання, які ракети нам підуть до них в комплекті. F-16 сам нікого не збиває. Якщо дадуть 120-кілометрові хоча б, не кажу про 200-кілометрові ракети повітря-повітря, то F-16 ідеально б вирішувало цю проблему. Дай Бог. З 40-кілометровими і 70-кілометровими не вийде. Тому, а насправді ніхто ще поки не озвучував, які ракети планується постачати в комплекті до них. Ну, я єдине, що можу тут сказати, я пам'ятаю заяву, здається, датчан, якщо мені пам'ять не зраджує, які сказали, що вони відправляють там найновіше із найновішим озброєнням. От така приблизно цитата. Але що вони вкладають, знову ж таки, ви праві? Ну, прилетить, побачимо. Причому, до речі, я б найбільше хотів, щоб ми спершу це побачили, а тільки потім це було озвучено, а не навпаки. Ну, понятно, що вже багато чуток, що насправді вони вже є, іноді прилітають, потім улітають. Ну, я що-то в це не дуже вірю, вашого дозволу. Я теж так думаю. Я можу навіть доволі точно стверджувати, що ні. Окей. Тобто, грубо кажучи, я чому питаю, тому що знову у мене вся річка забита, люди з Харкова пишуть, так що, знову на Харків наступ, значить, от що, там, 9 травня. Ну, поки не бачу ким.
От саме насправді з того, що в нас великі проблеми з людьми, не витікає, що в них все геть в шоколаді. От наступати на тих напрямках, що зараз, це одна історія. А повністю відкрити новий напрям, причому наступ на мільйонне місто, ну для цього треба хоча б 100 тисяч неугрупування. Ну, а тут... вони можуть не піти на Харків, я ж кажу. Дивіться, от як ми пробували на стику йти, от вони можуть раз і піти, наприклад, перерізати Харків, Суми, там раз так розрізати і кудись туди, от на стик областей піти, для того, щоб нависати над Харковом. Щось ні, ну така групка, яка б зайшла понависати, оце якраз те, що ми проходили навесні 22-го. Така групка дуже непогано відрізається, і тоді фігово. Ну, дайте Бог. Добре, ще одне питання, яке не можу не здати. От, з точки зору от, ваших оцінок, скажімо так, те, про що говорили, наприклад, нещодавно Пісторіус, міністр оборони Німеччини, про те, що нібито Росія вже вийшла на такий рівень, знову ж таки, виробництва, наприклад, тих жарснарядів, що в них вже навіть вистачає відкладати. Наскільки це так, з вашої точки зору? Це зовсім не так. Я дуже сподіваюся, що нас не слухають в Німеччині. Справа в тому, що Пісторіус робить добру справу. Він будить сонних європейців. Він намагається достукатися до німецького бюргера і до німецького політика і пояснити їм загрозу завтрашнього дня. Тому що, щоб уникнути загрози завтрашнього дня, інвестувати треба вже зараз. А щоб інвестувати в оборонку, треба десь зрізати. Треба десь забрати там соціалочки, там, яка в Німеччині така жирна, як ніде більше в світі взагалі. От дуже не хочуть забирати соціалочки, дуже не хочуть переглядати якісь там, я сам еколог, мені боляче це казати, але те, скільки вони зараз збираються вкладати в зелені ініціативи, ну, воно не має сенсу, бо коли прийдуть орки, не буде ніяких зелених ініціатив. От, так от, власне, Пісторіус намагається їх налякати, щоб вони все ж таки побачили загрозу і почали щось інвестувати в свою оборонку. Він робить дуже гарну справу. Але для цього він, відповідно, розмальовує страшилку значно більше, ніж насправді є. Поки картина все ж таки зовсім не така. Росіяни дійсно, порівняно з тим, що вони виробляли в 21-22 роках, вони дуже збільшили обсяги виробництва. Але вони вийшли практично вже на стелю того, до чого можна відносно швидко збільшити. Тобто без дуже великих інвестицій в нове виробництво. От там от те, чого можна було добитися переводом з одної зміни на три зміни і просто максимальним держзамовленням на все, що готові виробляти ці заводи. Оце вони вже досягнули. А далі наступний стрибок потребує абсолютно іншого масштабу інвестицій і головне тих технологій, яких в них немає. І які так просто... Це не чіпи, які можна виковиряти з пральної машинки і привезти в сумочці. Це потужні верстати, які під санкціями Китай, що може, то дає. Дійсно, дуже допомагає. Якби не Китай, взагалі не було в них зараз ніякого нормального виробництва. Але все одно це не безмежно. І наскільки це не безмежно, тут же ж треба порівнювати. Тут можна порівняно підійти. З точки зору західної аудиторії, дуже важливо комунікувати, скільки виробляють орки і скільки виробляє Європа. А з нашої точки зору, набагато важливіше знати, скільки орки виробляють і скільки їм треба. Справа в тому, що вони ж звикли витрачати БК просто неміряно. Їхня артилерія, мабуть, найтупіша в світі, реально. От вони вміють воювати тільки так званим вогняним валом. От вони взагалі не вміють саме накривати цілі. Вони вміють тільки накривати площі. Не скажіть, ви бачите, скільки вони нам уже понакривали за останні... Ні, якщо ви там про Петріот і тому подібне, так чекайте, так це іскандерчики. Це іскандерчики. Я саме про їхню арту. От ту саму, яка жре мільйони снарядів. Вона тому їх і жре, що вони працюють виключно по площах. От вони мають просто от рясно засівати. А на це навіть їхніх запасів не вистачає. І оцей показник, що їм довелося взяти, причому викленчити буквально, в обмін, до речі, на дуже цінні ракетні технології. От викленчити у товариша І на 2 мільйона дуже неякісних снарядів, це дуже показово. Да, до речі, зараз Іран їм знов почав снаряди постачати. Так, але ж ви знаєте, які саме? Це снаряди 70-х років ще із шахських запасів. От до ісламської революції. Це калібр 203 міліметра. Це ті просто старі американські гармати, які самими іранцями давно вже не використовуються. А калібр 203 – це єдиний калібр, який співпадає. Він був і в НАТО, і в Радянському Союзі. Тобто підпіони ви маєте на увазі? Так, да, вони підпіони їм постачають ще шахські 70-х років снаряди. Тим не менше вони літять, вони вибухають і вони... Ну і, до речі, ні, вони набагато якісніші, ніж корейські. Вони якраз, на жаль, це хороша продукція, американська, хоча й стара. Але я до того, що коли отак от, як це російською буде, збору пасосінки, от до них везуть снаряди, то це явно не про те, що вони випускають стільки, щоб відкладати собі на склади. Це означає, що навпаки, вони не покривають навіть свої нинішні витрати. От, і їм доводиться ще латати додатково. Тому ні, тут не так все погано, як описав Пісторіус, це навіть по снарядах. А по снарядах ситуація не найгірша. В них реально хороша ситуація тільки по одному, по дронах.
От по дронах в них реально хороша ситуація, це, на жаль, правда. Що стосується, з одної простої причини, вони повністю робляться з цивільних компонентів. От на тому самому, умовно кажучи, Аліекспресі, де купують наші дронороби, от там же купують росіяни. Причому це не умовно, це реально на тому ж Аліекспресі. Більш того, я вже реально знаю ситуації, коли одні й ті самі китайські заводи виконують замовлення для наших і для росіян, якби і ті замовлення конкурують між собою, яке буде перше виконане. От, слава Богу, що товариш Сі хоча б не забороняє і нам постачати. От, як там казав товариш Мао, пусть розцвітають всі цвіти. Але я до чого? Що крім дронів, все інше в них в оборонці дуже нерайдушно. От починаючи з того, що вже, мабуть, рік як сидять розробники кинжалів, які себе не виправдали, а тепер до них в сусідні камери вже поїхали розробники цирконів, які от виявилось, що сама аналоговнітна вундервафля, а Петріотом 90-х років спокійно збивається. От, найгірша в них ситуація, як не дивно, по безсмертній класиці. Це по бронетехніці і по арті. Я маю на увазі саме стволи. От, реально в них зараз вже на фронті активно використовуються Т-55, Т-54. Хто не в курсі, власне, оці ж індекси оці з двох цифр, це в радянському танкопромі це означало рік прийняття на озброєння. То, відповідно, вся дискотека 80-х вже згоріла, 70-ті вже згоріли, 60-ті догорають, 50-ті активно в роботі. Ну, що ми тоді чекаємо? Ми чекаємо Т-34. В них там є якраз один батальйон 34-ок, який вони свого часу викупили у Лаоса для Паради Перемоги. Нічого, вони Т-80 роблять, пане Івене. Ну, давайте, от, вибачте, тут я з вами не те, що я не погоджуюсь, але не можна їх недооцінювати. Ні, не можна їх недооцінювати. Ні в якому разі не можна недооцінювати, але переоцінка – це теж груба помилка. Да, вони роблять Т-80, 10 штук на місяць. А тепер питання, скільки за цей час на фронті їх спалюють? Упс. Тобто тут же ж питання саме в різниці. От так? В який бік різниця? Вони не покривають навіть це втрати, правда, саме по броні. ББМ-ки дуже великі проблеми, це теж правда. Вони там попіднімали вже все, що їздить майже. Але щось вони виробляють. Да, я після того, як побачив оці шикарні шушпанцери, просто оці от мотолиги, тобто це, ну, хто не в курсі, МТЛБ, це взагалі армійський тягач. Це взагалі не бойова техніка, в принципі. Так от мотолиги, на які поставили наварені зверху гарматні башти, зрізані з катерів. Ну, от крайній раз таке було під час оборони Ленінграда. От в блокаду. Ну, тому да. Насправді, від того, що в нас тяжко і є проблеми, ні в якому разі не треба... Ні, недооцінка ворога – це великий гріх. Але переоцінка його теж веде до хибних висновків. От до того, що пропало все. Ні, я не кажу, що пропало. А воно зовсім не так. Просто я дуже боюся, знову, знаєте, я згадую, це хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха, ребятки. Ні, це не про хі-хі-ха-ха. Це якраз про тверезу оцінку, що, в принципі, скажімо так, оця легенда про те, що у війні на виснаження ресурсів Росія приречена на перемогу, це насправді легенда. Легенда. От, і вона цілком навіть розбивається. Інша річ, що це не означає, що в них запаси вже закінчились. От, до речі, нещодавно були оцінки, які самі їх автори, це західні оці Сінт-аналітики, самі їх автори вважали свої оцінки песимістичними. І в них виходило, що в Росії запасів бронетехніки ще максимум на 2 роки. Такої війни, як зараз. Я так і сижу, камон, це що, песимістична оцінка? То за 2 роки в них геть все закінчиться. Причому це мається на увазі геть все під нуль. А ніхто ніколи насправді не воює до під нуль. От, тому. От, да, це, я просто думаю, що ми вже психологічно готові, що це точно буде не тільки цей рік, а що це буде і наступний рік, а може і позанаступний. Цілком може бути. От, але це не про десятиліття і не про те, що навпаки вони нарощують свої запаси, і їм далі ставатиме все краще. Оце от не про це. Ну і так, щоб підсумувати цю розмову, тобто, по великому рахунку, ми підходимо до того, що Росія явно, скажімо так, пішла в такий гігант, ну, по суті, це такий карт-бланш, от наступні оці от місяці 4 мінімум ще. І от якщо ми зможемо встояти, то тоді можна сказати, що Росія опиниться десь в грудні 2023, як ми опинилися. Чи це неправильно буде? Це може бути. Це цілком може бути. Залежить реально від нас. Нам все-таки дуже важливо не просто встояти. Нам важливо оці дійсно 4 місяці встояти. Це умовно сказав. Ні, це дуже умовно. Да, це дуже абсолютно. Умовно, да. Щоб потім ніхто нас не звинуватив, що ми як Арестович там звучили на 3 тижні. 4, там, 3, це 5, дуже я умовно, не знаю. Да. От найближчий період, найближчі місяці, нам дуже важливо, по-перше, встояти, але по-друге, не просто встояти, а накопичити резерви людські для подальшого переходу вже до наступальних. І це реально. Це, якщо буде політична воля, так, це реально.
Поки я цієї волі не бачу, це інша історія. Так, а на що тоді розраховувати? Я, окей, от ви правильно ви кажете, без навіть політичних там цих всіх. Якщо, а на що тоді розраховувати? Я просто не можу зрозуміти. Ну, тобто, якщо ми не накопичимо... Ну, я так розумію, що на повному серйозі багато хто розраховував на аудит всередині ЗСУ. Ну, не можна знайти більше людей, ніж в тебе фізично є. От як би ти їх не шукав? Скільки ти там не забирай всі роти охорони, всі мобільні групи, всіх, кого погано лежить, До речі, будемо вже відвертими. Збиття шахедів наскільки погіршилось саме тому, що позабирали мобільні групи в піхоту. Направо, це ж теж правда. Да. Тобто ми розкриваємо наші тили для того, щоб ненадовго поповнити фронт. Да, це, ні, взагалі оцей так званий аудит, він дав насправді, як на мене, набагато більше шкоди, ніж користі. Ну, але тут ключове інше. В будь-якому разі він вже відбувся, більше наскріпати нема звідки. І, можливо, до політиків це тепер теж дійде. Що от ніякий Сирський теж вище голови не стрибне. Ну, окей, я не компетентний це коментувати. Я, повірте, я дуже багато знаю від своїх там підшефних частин про те, що там відбувалося. І... Та я теж дуже багато знаю, не все будемо озвучувати. Я ж кажу, я і так ризикнув сказати, що я вважаю, що від цього так званого аудиту шкода переважує. Ну, але є вже те, що є. Коротше кажучи, по великому рахунку, ми знову опинилися десь приблизно у травні-червні 22-го року. От зараз, не? Ні. Зовсім ні. Тоді була ситуація, з головою вистачало людей, не було чим воювати. Зараз прямо протилежно. Я навіть не знаю, що гірше. Ну, от, чесно кажучи. Є плюси, є мінуси. Давайте так спробуємо. Ну, якось так. Добре, ну що ж, в принципі, так знаєте, широкими мазками, думаю, ми ситуацію змогли обмалювати. Там можна довго говорити про озброєння, про те, про це, але по великому рахунку, мені здається, пан Євген обмалював цю ситуацію. Євген Дикий, доброволець, науковець. Батько, хорошо звучить, доброволець, науковець. Ну, науковці, вони всі в своїй роботі добровольці. Але, до речі, дуже багато наукових, якщо ви вже це згадали, хочу замовити слівце за науковців, тому що по наших законах вони всі заброньовані. Так. От в нас всі, хто має вчений ступінь і працює саме на наукових і педагогічних, науково-педагогічних посадах, автоматом це 23 стаття закону. Ага. А при тому я, наприклад, знаю мінометну роту, де в одній мінометній роті два доктора науки, три кандидата. От вони жартують, що якби вони були по одній спеціальності, то можна відкривати спецраду з дисертації захищати. Ну, вони по різних спеціальностях. От і такого дуже насправді багато. Це відповідь, зокрема, всім тим, хто каже, що а елітка не воює. Треба просто правильно визначати, що таке еліта. На жаль, у нас вибачте мене, воює науковці воюють, письменники воюють, художники воюють, а оце і є національна еліта, а не Отона Порше, що прийнято так називати. 100%. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.